Вітаю вас, друзі! У російських пропагандистів дуже сильно прогресує істерика. Те беспрецедентные гонения, которым подвергается православие на Украине. Колишній народний депутат України та зрадник України Ілля Кива навіть звертається до єврейського народу та каже, що саме євреї винні у знищенні православ'я. Я хочу обратиться к еврейскому народу. Фактически приговорили мой народ и мою православную веру к уничтожению. А все тому, що Павла Лебедя, він же Паша Мерседес, він же очільник окупаційної адміністрації у Києво-Печерській лаврі дуже сильно образили та зробили йому боляче. Тому що це біль. Паша Мерседес навіть звертається до президента України Зеленського та каже, що це його президент, хоча його президент – це якраз Владимир Путін. Шановний і дорогий наш пане президенте Володимиру Олександровичу. Я не проти Путіна і не проти України. Учора у своєму випуску я вже трохи торкався теми можливого вигнання російських попів із Києво-Печерської лаври, а сьогодні хочу із вами поговорити на цю тему детальніше. Але ви спочатку підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Тоді цей важливий випуск набере якомога більше переглядів. Давайте розберемо усю промову Паші Мерседеса. Вона дуже цікава. Нам сповістили сумнозвістку про те, що монастир Києво-Печерської лаври Української православної церкви. Саме так, Української православної церкви, але не Російської православної церкви, до якої належить Паша Мерседес. Більше немає можливості служити в своїх. І це маніпуляція, тому що Києво-Печерська лавра не належить Російській православній церкві. Юридично вона належить українській державі. Сьогодні мені стало вечором известно о том, это еще не точные слухи, у нас заканчивается договор оренди. Російська православна церква орендує Києво-Печерську лавру, про що сам Паша Мерседес і казав раніше. А ще він випадково дізнався, що, виявляється, строк оренди закінчується. В 1917 році в нас були забрані святині, розрушені храми, розрушені монастири і були замучені в тюрмах, в ссилках братії Києво-Печерської лаври. Пособник російських окупантів Паша Мерседес не просто так згадав про 1917 рік і про поганих комуністів, тому що він це все підводить до того, що зараз Україна така сама, як і Совєтський Союз. 30 років незалежності ми постійно це також на собі відчуваємо. Тобто він на повному серйозі порівнює незалежну українську державу із окупаційним режимом Совєтського Союзу на території України. А ще він абсолютно свідомо розпалює ненависть, розпалює ворожнечу по відношенню до прихожан та до Православної церкви України. Тепер знову вчинився розкол в нашій державі під керівництвом так званого митрополита Єпіфанія. Постійне зазіхання. Поганою для цього любителя Владимира Путіна є не тільки Православна церква України, а й сама українська держава, тому що вона брала із московських попів податки. Від держави, яка пізніше у вигляді налогів, виготовлення документації, знову ж ті кошти забирали і лишалися нам сльози комара, за що нічого не зробиш. Саме на сльози комара, очевидно, Паша Мерседес і купив собі того самого дорогого Мерседеса, через що його і стали так називати. Вы в церкви сегодня были? Подумайте о душе, а тогда будете мне делать вопросы. Ваш водитель нарушил сегодня. Ничего, слава Богу. Крім 2 нагороди, у мене більше нічого немає. А ще у Києво-Печерській лаврі Паша Мерседес особисто віддавав накази своїм попам нападати на журналістів і, власне, багато таких нападів там було. Отдайте телефон, я укажу. Телефон. Нет, Пошли, я пойдем. По загривку дать. Что? А? Закрываю, потому что за башку отобью. Господин улыбается. Могут быть какие-то действия, после чего, то есть улыбка уже будет не такая
Да? То есть она может поменяться на какое-то другое выражение. Тоді, коли сам ФСБшник у рясі віддавав накази нападати на журналістів, коли били людей на території Києво-Печерської лаври, то Паша думав, що це цілком нормально. Він не бачив у цьому жодних проблем, а зараз просить його захистити. Захистіть нас. Спочатку будуть злословити вас. До вечора умрете всі. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Потім будуть бити вас. Вы ворвались и получили, наверное, я не знаю, кто вам это сделал, по заслугам. Моїм колегам погрожували і врешті-решт розбили апаратуру. Слушай, я сейчас камеру заберу. Захистіть нас. Пане президенте, захистіть Пашу Мерседеса від того, що в нього закінчується строк оренди лаври. Нам достатньо, коли ворог б'є по наших людях. Нам достатньо тої біди і горя, коли люди голодують в холоді, без світла. Який саме ворог напав на Україну, Паша Мерседес сказати не може. Він, напевно, не знає, але ототожнює атаки проти України із тим, що в нього закінчилася оренда. І ще хочете забрати віру в людей? Хочете забрати останню надію? Зрештою, Паша Мерседес намагається втручатись у політику і просить президента України порушувати закони, тому що за законом президент не має жодного права віддавати якісь накази чи укази Кабінету міністрів і тим паче не має права втручатись у діяльність політичних партій, будь-яких, але Паша саме про це і просить. Дайте достойні укази Кабінету міністрів і тим людям, які навколо вас. Дайте укази партії, щоб не підписували. Але при цьому Паша підкреслює, що він поза політикою. Ми не вмішуємося в політику. Цей ФСБшник, а вже ж поза політикою, а ще він поза людяністю і абсолютно випадково кілька разів особисто зустрічався із Владіміром Путіним. Хоча Паша Мерседес і не дитина, Путін усе одно його любить. І так само Паша Мерседес любить Путіна. Він навіть наїжджав на одного монаха за те, що той Путіна обзивав. Відповідне аудіо їхньої розмови я публікував у себе у телеграм-каналі. А ти не чув, коли ти кричав Путін хуй? Ти не думав про це, що ти робиш? Тому що він зараз дійсно говорить. А ти хто? Я монах Києво-Печерської лаври. До сьогоднішнього дня. І потім нічого не зробив, мені кажеться, то щоб ти його для тебе. Але запам'ятайте, Паша Мерседес поза політикою. Просто він іще із політиком Новінським поруч сидів і розповідав, що в нього вкрали ікони і ящик водки. Воровали 5 ікон і ящик водки. Далі Пашу Мерседеса остаточно вже понесло. Ні, він цього разу вже не розповідав про бойових комарів і про біолабораторії, а казав, що в Україні збираються вбивати священників та віруючих погані люди, яких виховала Європа. Починати вбивати священників, єпископів і віруючих людей. А я бачу, воно до цього йде, читаючи в інтернеті ці всі вислови людей, які виховані, на превеликий жаль, європейським суспільством. Ну яка тоді проблема? Якщо Паші так сильно не подобається Європа, він може звалити спокійно на свою улюблену Росію. Там йому будуть раді. Тим паче, що росіяни самі кажуть, що УПЦ МП насправді це і є РПЦ. Все то, что сегодня делается, и попытки разрушить вот эту связь и единство нашей церкви. Паша Мерседес міг би публічно засудити російську агресію. Він цього не зробив. Він міг би засудити Владіміра Путіна публічно, але він також цього не зробив. Натомість Паша Мерседес виступає тільки проти українців і проти української держави, тому що Паша Мерседес є представником Росії. Украинский язык – это ВСУ. Русский язык – это вооруженные силы Российской Федерации. Православная вера Московского патриархата – это наша армия. Их армия – это ВСУ. Я дуже сподіваюся, що московський патріархат, а насправді просто російську агентурну структуру виженуть із Києво-Печерської лаври. Це буде абсолютно правильно. А ще я сподіваюся, що Паші Мерседесу не дадуть можливості втекти, щоби ми могли поповнити ним обмінний фонд і
меті визволити когось із наших людей. Тим паче, що такі приклади вже були. Ми вже віддавали росіянам московських попів і повертали своїх захисників. Добрый вечер, с возвращением вас. Спасибо. Скажите, что вы чувствуете, наконец-то оказавшись на свободе? Ну, радость. Большую радость, и что Луганщина – это теперь Россия. Російська православна так звана церква в Україні займається сьогодні підривною діяльністю проти України і поширює російську пропаганду. Я закликаю наших народних депутатів негайно проголосувати за те, щоби заборонити на території України діяльність РПЦ. Це в інтересах нашої національної безпеки. Ну і звісно ж, нам варто поповнювати обмінний фонд тими попами, які були помічені у антиукраїнській діяльності. Зараз, під час війни, найкращий час, щоби все це зробити. Поширте моє відео, друзі, якщо ви згодні із тим, що я казав, і пам'ятайте, ми маємо сьогодні кожну нашу дію оцінювати крізь призму того, чи допоможе нам це перемогти Росію. І заборона РПЦ є якраз саме тим, що нас наблизить до цієї перемоги.